Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Олександр Мирний. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Пане Олександре, рік, як Верховна Рада вже обрана, от сьоме скликання, немає ще року, як працюють народні депутати. А от чи можете сказати, що цей рік для вас, зокрема для фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був успішний у парламенті, у сесійній залі? Якщо ви не заперечуватимете, я все-таки більше буду про фракцію, ніж про себе, бо це більш правильно, бо люди, більше 2 мільйонів виборців все-таки проголосували за фракцію, в якій є депутати, в тому числі і я. Для фракції, я вважаю, цей рік був достатньо успішним, тому що, по-перше, вперше на пострадянському просторі фракція націоналістів є в парламенті. Це величезний успіх. По-друге, якісно інший став парламент. Це не помітно, не мов би, на перший погляд, але це факт. Тому що, якщо ми згадаємо парламент 6-го скликання, де було 50 від сили 60 людей, то на сьогоднішній день, подивіться, практично всі ходять на роботу. І є поодинокі випадки, наприклад, кнопкодавства, але вже немає піанізму. Тобто вже не бігають і не голосують за всіх. Далі, все ж таки, я впевнений в тому, що якби фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не було в парламенті, то я не виключаю, що і голова би парламенту спілкувався і вів би засідання російською мовою. А для нас це дуже важливо, щоб ті атрибути держави, які у нас є, і в першу чергу це мова, щоб вони були представлені в найвищому законодавчому органі. І ми це теж цього добилися. Більше 300 законів у нас зареєстровано, підкреслюю. На жаль, ми не можемо похвастатися величезною кількістю прийнятих законопроєктів, але є ті законопроєкти, які подали свободівці, які вже стали законами і які реально покращили ситуацію. Вибачте, уже слово «покращення», воно вже якогось лайливого змісту набирає, але, на жаль, іншого слова немає. Але дійсно покращили ситуацію в тих чи інших галузях. Тому, на мій погляд, якщо достатньо коротко, рік достатньо успішний як для старту. Як для старту, підкреслюю. Далі, ми зараз набралися досвіду. Ми подивилися, які є підводні камені, які є течії в парламенті. І ми розуміємо, що ми маємо робити. Ми бачимо наші помилки. Тому що, знаєте, коли люди приходять все-таки вперше, і на хвилі піднесення романтизму, на хвилі порядності, ти вважаєш, що люди, які дають слово, вони його дотримуються. Дуже часто багато фракцій, і в першу чергу провладних, дають слово, що будуть підтримувати той чи інший законопроект, і потім різко на протязі 5 хвилин змінюють свою позицію. Тому ми розуміємо, що ми маємо тепер робити, і постараємося в наступні роки бути ще більш ефективними, ніж ми є. Пане Олександре, ви сказали, що чимало законодавчих ініціатив на сьогодні зареєстровані в апараті Верховної Ради, зареєстровані в Верховній Раді України. От, на вашу думку, які визначальні з них? Тобто, якщо говорити по важливості, що треба ухвалити насамперед вже зараз? Можливо, і до Вільнюського саміту, можливо, після, на перших порах? Хороше дуже запитання, я вам дуже дякую за нього. Знаєте, є закони, які рухають суспільство. Є ситуація, яку ми маємо описати, побачити проблему і запропонувати рецепти. От, наприклад, законопроект про усунення приватних монополій – це, на мій погляд, дуже важливий законопроект. Тому що, подивіться, на сьогоднішній день у нас монополізовані або приватизовані, я не побоюся цього слова, галузі. А що таке монополізація галузі? Це загнивання. Подивіться, у нас падає валовий внутрішній продукт, у нас падає промислове виробництво вже на протязі 1,5 року. Чому? А тільки тому, що у нас відсутня будь-яка конкуренція, у нас відсутній будь-який контроль з боку держави. На наш погляд, націоналізація стратегічних підприємств, які забрані в приватну власність і які фактично знищені, це теж дуже важливе питання. І я думаю, що, мабуть, ви від нас чекали більше, що ми будемо педалювати питання історії, мови. Так, це дуже важливо. Але люди живуть сьогодні. Країна живе сьогодні. І якщо ми не зупинимо це уже не те, що вільне падіння, це я навіть вже не знаю, нема такого слова, того падіння в прірву, яке у нас є, нашими законами, повірте, тут уже рахунок піде на місяці, навіть не на роки. Тому закон про приватні монополії, про повернення грошей з офшорів, що дуже важливо, про
Стратегічні підприємства – це те, що, на мій погляд, зараз визначає ситуацію в країні і те, що ми маємо приймати, не зважаючи на будь-які партійні симпатії або антипатії. Тому що я вам хочу нагадати, ми, наприклад, підтримали законопроект про трансфертне ціноутворення, тому що ми про це постійно наголошували, що є мільярди, які витікають через абсолютно легальні дірки. І уряд нарешті побачив, коли вже нема кого роздягати, уже зрозуміло, що залишилися гроші тільки у монстрів, тільки у олігархів, і треба приймати рішення, як у олігархів забирати ті надприбутки, які існують на сьогоднішній день. Так, але це перший крок, це фактично краплина. Якщо ми не зробимо, не усунемо причину, наслідки ми будемо ще дуже-дуже довго відкашлювати. Пане Олександре, от зрозуміло, що одноосібно фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не зможе приймати закони у сесійній залі. Є ваші союзники, це фракція «Удар», фракція «Батьківщина». От чи не розчарувалися ви в них, тому що дійсно, як мінімум, ці три фракції і мобілізація інших позафракційних народних депутатів може дати в подальшому результат? Ви буквально зняли з язика, є ще і позафракційні. Тобто люди, які все-таки працюють по округам і які достатньо часто підтримують наші ініціативи. Відносно розчарування, я думаю, що це неправильне слово. Тверезість, протверезвіння, так, це більш правильно. Тому що ми побачили, що, на жаль, є певні моменти фракційної дисципліни. На жаль, ми побачили, що партія регіонів, партія влади продовжує працювати на те, щоб розколоти опозицію. Так, їм це не вдається, порівняно з минулим скликанням, не вдається. Але певні поодинокі, на жаль, успіхи у партії регіонів є. Відносно, повторюся ще раз, розчарування, ні, такого немає. Ми просто маємо ще більш тісніше координувати наші дії. Ми повинні навчитися чути одне одного. Ми повинні зрозуміти, що тільки разом в цій ситуації, яка є, ми можемо рухнути ту чи іншу сторону ситуації. Кожен окремо – ні. Намагання забрати собі лаври переможців в тому чи іншому питанні, мабуть, це зараз вже не на часі, воно так не має ставитися питання, тому що ми є державницька фракція. І ми ніколи не будемо боротися за право бути першими або кричати про те, що це ми сказали. Стало краще в Україні після того, як ми прийняли той чи інший законопроект разом з нашими союзниками. Слава Богу, хто хоче, хай іде, славу собі забираємо. Ми знаємо, що буде країні краще. Оце для нас найголовніше. Чи задоволені ви насправді роботою парламентських комітетів в тому, якому ви працюєте? Тому що от постійно звертаються і депутати, і ваші лідери фракції, і керівництво парламенту, що основна робота має відбуватися не в сесійній залі, а безпосередньо в профільних комітетах. Що стосується роботи нашого комітету, ви знаєте, як це не дивно звучить з вуст опозиційного депутата, я більше задоволений, ніж незадоволений, тому що достатньо професійно ведеться там робота. Чим я не задоволений? Тим, що практично, враховуючи те, що в опозиції немає більшості, законопроекти опозиційних кандидатів не підтримуються. Тобто може бути там 5-10%. В основному підтримуються урядові законопроекти, в основному підтримуються законопроекти провладних депутатів. Я думаю, що ми маємо допомогти нашим колегам по комітету зрозуміти, що в комітеті має бути менше політики, а має бути більше прагматизму. Тому що є законопроекти, які однаково боляче б'ють, якщо це, наприклад, урядовий законопроект, як по провладним, так і по опозиційним, коли забираються в усіх усе. Є законопроекти, які можуть покращити ситуацію на підприємствах, як провладних кандидатів, депутатів, вибачте, в тих областях, де вони обиралися або представляють більшість, так і опозиційних. Тому тут немає лівих, правих, жовтих, синіх. Тут є здоровий, в комітеті має бути здоровий глузд. Якщо він є, комітет працює добре. Якщо політика в комітеті на першому місці, це шлях нікуди. Пане Олександре, хотілося зрозуміти, яким чином на сьогодні організована робота безпосередньо з виборцями. От ви прокоментували те, що відбувається в сесійній залі, в комітетах, а те, що відбувається спілкування із українцями, тому що третій блок роботи народних депутатів – це безпосередньо їхні округи, українці, українські громадяни. Що змінилося після того, як
кандидати в народні депутати стали депутатом. Тобто на сьогодні є статус народного депутата, який дозволяє заходити в будь-які будівлі, в будь-які приміщення, вирішувати те чи інше питання. Чи допомагає статус на сьогодні вирішувати ці питання? Ви знаєте, дякую ще раз за запитання. Ну, це найлегше запитання і найлегша відповідь. В роботі з людьми не змінилося нічого. Ми як йшли до людей, так до людей і йдемо. Ми як зустрічалися з виборцями, так і зустрічаємося. У нас, коли ми не працюємо в парламенті, ми обов'язково їдемо до людей і обов'язково перед людьми звітуємося. І ви знаєте, люди вже почали до цього звикати, що нас радує. Вони вже чітко знають, що раз на два тижні приїде депутат, що до нього можна прийти, його можна послухати, з ним можна порадитися, йому можна розказати про ті чи інші речі або болі. У нас, як не було фактично доступу до засобів масової інформації на місцевому рівні, так їх фактично немає. Я, наприклад, не можу, я відповідальний по Житомирській області, я не можу попасти на Житомирське телебачення, я не можу попасти на Житомирське радіо вже на протязі року. Ну, на жаль, так от постійно немає часу. Дуже важко відкрити громадські приймальні. Особисто мені. Ми там, де можемо, то можемо. Те, що депутатське посвідчення дає можливість отримати більше інформації, тут ви праві абсолютно. І завдяки цьому ми можемо більш об'єктивно бачити ситуацію, яка складається в країні, і більш швидко і правильніше реагувати. Це є великий плюс, тому що, наприклад, кількість запитів, поданої нашої фракції, вона найбільша. І найсмішніше, якщо порахувати, вибачте, я півхвилинки заберу, порахувати кількість запитів на депутатів і кількість звернень до депутатів, то наша фракція найбільша. Незважаючи, що в нас всього лише 36 чоловік і один позапартійний, це пан Руслан Кошелинський, у нас найбільша кількість звернень громадян і найбільша кількість відповідної реакції на звернення громадян. Я можу сказати це, не соромлячись, ми працюємо. Добре чи погано будуть люди судити, але в усякому разі мені не соромно людям в очі дивитися, коли я з ними зустрічаюся. Кількість звернень чи впливається на результат? Можна писати безкінечно, але результату немає. Ви знаєте, я вам хочу сказати, впливає. І не так багато, як би хотілося, але ви знаєте, що будь-які протизаконні речі, протиправні речі, люди намагаються робити в тиші. І намагаються зробити так, щоб про це ніхто не знав. І хочете сміятися, хочете ні. Я, наприклад, можу вам показати звернення. До мене в основному звертаються Донецька область, Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область, Дніпропетровська область. У мене звернень з Житомирської області або, наприклад, з Хмельницької в рази менше, ніж звернень цих областей. І я, знаєте, якось з людьми спілкувався, а чому до нас? Ми ж не мов би якісь ідеологічні противники, я кажу, люди дуже просто, а тому що ви допомогли тій людині, і ми про це узнали. Розумієте, значить ефект є. І те, що люди до нас звертаються і вважають, що ми можемо це зробити, це водночас і тішить, і примушує працювати краще, і дуже-дуже-дуже боїшся людей розчарувати. Є моменти, коли ти не можеш допомогти, але ми звертаємося повторно, ми робимо те, що ми робимо. У нас є два, в цій ситуації, яка є, у нас є два шляхи. Або ми кажемо, що ми є парламентська партія, і ми всіма доступними методами, парламентськими, законними, намагаємося змінити ситуацію, або тоді ми маємо сказати, що ми не можемо вплинути законними методами, тоді пішли на вулиці, на акції протестів і так далі. Все, інших варіантів немає. Пане Олександре, от на завершення нашої розмови, чи зробили ви для себе особисто висновки, як поліпшити роботу Верховної Ради України в цілому? Тому що зараз, от напередодні Вільнюсського саміту, опозиція, вона ніби погодилася на всі ті речі, які сьогодні пропонують в сесійній залі. Так? Є зауваження відносно законопроєктів по прокуратурі, по закону про зміни до виборчого законодавства, але погодилися голосувати, тому що важливіша для країни асоціація. Що буде після Вільнюсського саміту? Який ваш прогноз? Знаєте, ви майже дали відповідь на своє запитання. Для того, щоб поліпшилася робота Верховної Ради України, треба, щоб всі ті люди, які є депутатами Верховної Ради України, зрозуміли, що є держава. І незважаючи на свої симпатії чи антипатії, треба приймати ті закони, які йдуть на користь державі. У нас, на жаль, поки що такого немає. У нас є більшість і є меншість,
де більшість практично меншість не чує. Що буде після Вільницького саміту, це буде залежати від того, чи буде підписана асоціація. І я дуже на це сподіваюся, тому що якщо асоціація підписана не буде, як казав пан Єфремов, небо на землю не впаде. Так, небо на землю не впаде. Але ми залишимося самі на сам з тими усіма проблемами, які існують зараз в Україні. Ми залишимося з розділеною Верховною Радою, ми залишимося з розділеним суспільством, і тоді декларації партії влади про те, що ми консолідуємо Україну, залишаться тільки деклараціями. Тому що рано чи пізно за слова треба відповідати справами. Якщо справ не буде, люди просто розчаруються. Я вам бажаю, щоб у вас особисто ваші виборці не розчарувалися. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олександр Мирний. Залишайтеся з нами. До побачення.